Вирвався от на коп, копаю в Чехії з апаратом Minilab Xterra 705. Перша находка — такий от мідний дзвіночок. Явно старенький, трошки обломаний, але вже находка хороша, приємна. Їдемо далі. Друзі, за скільки часу наступний сигнал? І це пугалка. Що це саме, не ясно, але гарно. Така ось. Красиво, надписів начебто немає. Нічого не видно. Ні, чисто. Але гарно, приємна знахідка. Їдемо далі. Ось, друзі, перша монетка попалася. Невідомо, що це. Треба чистити. Чи це навіть не монета? Чи це навіть пуговка якась? Да, це якась пуговка. Але щось там є, щось там написано. Добре. Йдемо далі. І наконець-то третя находка нормальна. 2018-22. Серед тисячі шмордяка випала ось така от пуговка. Схоже, що воєнна. Невідомо, чия. Ну, камера не лови. Вушко ціле. Красива, гарна пуговка. Піде до колекції. Їдемо далі. Довго ходив, не було сигналів, самі шмурдяки. От зараз хороший сигнал, попалася пуговка в хорошому стані, але вже вечоріє, треба закруглятися і йти додому. От такі от сьогодні пошуки. Добре, йдемо. Все ніяк не можемо дійти додому по дорозі. І знову гудзик. Сьогодні день гудзиків. Відео так і буде називатися. Що це за гудзик, це не ясно. Але гарний. З якоюсь квіточкою там. Щось таке стареньке. Добре, дома подивимось. Йдемо додому помалу. Може ще по дорозі щось буде. І знову, друзі, сигнал. Непонятно, що це. Щось таке. Щось це таке, якась шляпка від чогось. Непонятно. Ну добре, вдома подивимося. Ось, друзі, добралися вже додому. Помив находочки водою просто з милом. Ось такий от дзвіночок у нас. Перша находка випала. Трохи зламаний, на жаль. Але находка. Не знімав, звісно, цю гільзу. І вона стара, якихось там 800-х років. Чеська фірма. Виробник 20-й калібр. Охотнича.
Нічого особливого. Така шрапнелька. Теж нічого особливого немає. Пуговка попалася. Але трупак жорсткий. Нічого не вийшло, не видно. Пуговка з квіточкою. Сьогодні день пуговок. Якби день гудзиків. Так і називається відео. Тут з квіточкою він. Тут восьмигранна зірка. Невідомо, що це щось воєнне, напевно. Може, хто знає, що підкаже. Красиві гудзики. На жаль, нічого цікавого. Аж такого по монетам не випадало. Ну, що є. Найбільш порадувала ця алюмінієва. Найкрасивіша. Серед них збереглася. Ну, що маємо, то маємо. До зустрічі, друзі. В наступному копі.